Таку зворушливу мелодію сьогодні у перший день весни одружилися Світлана і Тарас. Вони 4 роки прожили разом і вирішили офіційно оформити стосунки. Прийшли до ЗАГСу подавати заяву. Ми 2 дні не змогли попасти, подати заяву, так як була черга велика. І також то не було світла. На другий день ми попали, ми подали заяву, ми місяць ждали, але кажуть, що в дії буде такий застосунок, що можна зареєструватись через дію. Це було б дуже зручно, тому що ми працюємо, ми на роботі, і 2 дні ми потратили на те, щоб подати заяву. Якщо це буде через дію, я думаю, всі будуть дуже раді цьому. Відучора така послуга запрацювала в застосунку загальнонаціонального електронного сервісу «Дія». Через мобільний додаток заяви на одруження подали 6 криворізьких пар. Ми знаємо, що у нас постійно всі ці послуги вдосконалюються, і наразі через застосунок «Дія», авторизувавшись там попередньо, можна буквально декілька кліків подати заяву на державну реєстрацію шлюбу. Тобто, якщо ми з вами знаємо, розуміємо, що раніше це була обов'язкова присутність нареченого і нареченої, то на сьогоднішній день все набагато простіше. Вчора 6 поданих заяв на одруження, за однією вже і зареєстрували шлюб. По Дніпропетровській області наразі у нас підключено до цієї послуги 6 відділів. У місті Кривому Розі – Покровський відділ, тобто наш. Будь ласка, люди можуть звертатися, це дуже зручно, дуже швидко, десь займає це приблизно 15 хвилин. Тобто там нічого складного немає, думаю, навіть дітки, якщо у когось є, то зможуть своїм дорослим батькам розібратися, тому що ми знаємо, що вік наречених різний. Для декого це трошки складно. Сам алгоритм подання заяви в дії нескладний, однак вимагає уважності та правильного внесення усіх даних. Обирається відділ, в якому наречені бажають зареєструвати шлюб, обирається вид реєстрації, тому що ми знаємо з вами, це може бути урочиста або неурочиста, сплачується адміністративний збір і всі дані вносяться відповідно до документів наречених. І тут я хочу зауважити, що якщо наречені будуть вносити дані, щоб дуже уважно, тому що якщо десь якась помилка, не та літера, цифра, ми маємо відхиляти ці заяви. Вчора із 6 заяв ми не відхилили жодної. Тобто вони були досить грамотно, досить коректно заповнені і вони пущені в роботу. А безпосередньо на реєстрації шлюбу обов'язково повинні бути 2 наречених, незалежно від того, урочистий формат весілля чи ні. Своїми підписами вони скріплюють бажання зареєструвати шлюб. Щодо кількості реєстрації шлюбів, то, звичайно, з початку війни ця цифра збільшилася, і збільшилася суттєво. Найбільше у нас реєстрації шлюбів з військовими, тому що чоловіки, ми розуміємо, що де вони знаходяться, і кожного дня є загроза їх життя, вони розуміють, що тут є кохана людина, інколи це вже є і дітки, навіть у таких пар, то, звичайно, реєструють шлюби і, ви знаєте, мабуть, це навіть дає їм якісь сили і надію, що все буде добре, бо тут чекає родина. Військовослужбовці за новими правилами реєструють шлюб і без особистої присутності одного з подружжя. До постанови, яка в березні була винесена, що можлива реєстрація шлюбу, але або путем складання акту відповідного, який командир робить, або заява подається від нареченого без його присутності, там його підпис засвідчується командиром. Наречена приносить таку засвідчену командиром заяву до відділу і в цей день реєструється їх шлюб без нареченого, за заявою. А якщо це акт про укладення шлюбу, підписаний командиром, то також актовий запис про шлюб складається в день його надходження безпосередньо до відділу, до будь-якого відділу. А свідоцтво про шлюб вже отримує людина, коли звертається в відділ. Тож навіть коли в Україні війна, кохання перемагає, кажуть працівниці РАЦУ. Надія Шевченко, Артем Кравченко, «Цей день».